Одного дня ти зустрінеш людину, з якою захочеш провести все своє життя, тому що з нею кожна секунда, кожний погляд, кожний дотик стає особливим. З нею хочеться нескінченно посміхатися, а відчуття щастя якось непомітно накриває з голови до ніг. І хочеться дуже міцно обнімати цю людину, адже тільки з нею ти можеш бути самим собою, тільки їй можеш викласти все, що в тебе на душі. Здається, ти готовий піти слідом за нею навіть у незвідані далі, підкорювати моря і океани, куди завгодно, лише б відчути цей невимовний затишок. І неважливо де, головне завжди бути поряд, адже немає нічого кращого, ніж розділяти моменти щастя разом. Я кохаю тебе. 3 секунди, щоб сказати, і ціле життя, щоб довести.